trolley bus is leaving from Central Railway Station to Botanical Gardens. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Симона Петлюри. Please stand clear of the doors. Your next stop is Petlюри. Шановні пасажири, абонементні талони для оплати проїзду та багажу ви можете придбати у кондуктора або у водія під час зупинки. Незакомпостований абонементний талон не дає права на проїзд. Tickets are available from the ticket collector or driver during all stops. Please remember to validate your tickets. Один, будь ласка. Що ти там фотографуєш? Київ. Ні. Васильківська, 22, організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування довготривалого зберігання. Телефон для довідок 257-30-84.
Ванькиска. This is Ванькиска. Обережно, двери зачиняються. Наступна зупинка. Центр зайнятості. Please stay clear of the doors. Your next stop, employment. За адресою вулиця Боженка, 127, організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування довготривалого зберігання. Телефон для довідок 254-66-92. Нормально. Так что немного. Головное, мы покупаем.
на зупинка. Вулиця Сота Руставелі. Вихід до станції метро Палац Моту. Шановні пасажири, абонемент і талони для оплати проїзду та багажу ви можете придбати у кондуктора або у водія під час зупинки. Простований абонементний талон не дає права на проїзд. Tickets are available from the ticket collector or driver during all stops. Please remember to validate your ticket.
Бассейна. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Госпітальна. Please stand clear of the doors. Your next stop is Hospitalet. Шановні пасажири, будьте свідомі та відповідальними. Обов'язково сплачуйте за проїзд у громадському транспорті. Неоплачений проїзд збільшує рівень збитковості підприємства, що негативно впливає на надання транспортних послуг. Ні, знаєте, вже візьми у трена його номер і сам з ним, що це буде такий поломаний телефон, да. Наступна зупинка – музей «Київська фортеця». Please stay there on the door.
Комунальне підприємство «Київпастранс» проводить набір контролерів пасажирського транспорту. За довідками звертатись до відділу контролю служби організації збору та обліку виручки за адресою. Вулиця Боженка, 127. Телефон 294-66-33. Шановні пасажири, користуючись послугами громадського наземного транспорту, обов'язково сплачуйте за проїзд. Кожна оплачена вами поїздка є вагомим внеском для забезпечення стабільної роботи громадського транспорту.
на юге. Thank you.
обережно вирізь. Кінцева зупинка – ботаніч. Поехали. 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 Поехали.